Вітаю, дорога церква, улюблені брати і сестри. Ми з вами продовжуємо проживати в період і в умовах карантину, в спалахів коронавірусу, різноманітної інформації, новин. І мені так сильно на серці бажання разом з вами поділитися саме сьогодні, в цей час, одним текстом із Слова Божого. Післання апостола Петра. Другий розділ з першого віршу. Слова, які написані Петром до церкви, яка була не просто в розпорошенні, яка жила в епоху, мабуть, що дуже і дуже жорстоких, найперших переслідувань і гонінь християн. Попереду ще було немало загрози для їхнього життя, небезпек. Але при цьому всьому, зверніть увагу, що так сильно вразило мене, власно, в цьому зверненні апостола Петра. Він, говорячи і потішаючи, підбадьорючи їх, він говорить наступне. Ось послухайте, другий розділ, перше післання Петра. «Отож, відкладіть усяку злобу і всякі підступи, лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь». Петро, Дух Святий, закликає першу церкву, закликає віруючих людей в розпорошенні, в гоніннях, в переслідування до двох конкретних речей. Від чогось треба зректися, щось те треба відкласти, від чогось треба звільнитися і щось треба так сильно возжелати на російській мові або возжаждати. І я розумію, що одного разу, одного дня, в якийсь конкретний час ми почнемо визнавати, що період карантину, обмежень, він закінчиться. Ми війдемо з деякими новими суспільними звичками, ми почнемо більше і більше використовувати онлайн-режими, ми вже, можливо, будемо частіше використовувати різні онлайн-конференції, онлайн-навчання, дистанційне навчання, але питання в іншому. Питання апостол Петро закликає нам, щоб ми виростали на спасіння. Він іншими словами, ніби відлунням кличе нас до того, що закликає апостол Павло в своєму післанні до коринтян в 14 розділі. Не будьте дітьми за вашим розумом. Апостол Павло пише в першому післанні до коринтян в 11 розділі, каже, коли я був дитиною. Ми переживали період дитинства, ми проживали той час нашого життя, коли хтось нас ображав, коли ми ображалися, коли ми поступали не по правді. Апостол Петро каже, вам потрібно позбавлятися від одних речей і вам потрібно так сильно хотіти, прагнути іншої духовної звички. Я ще раз хочу сказати, процитувати навіть слова апостола Павла в першому післанні до коринтян в 13 розділі, в 11 вірші він каже, коли я був дитиною. І він характеризує свій спосіб такого, знаєте, життя в дитинстві, в духовному дитинстві. Каже, я по-дитячому думав, я по-дитячому розумів, я по-дитячому сприймав. Але коли я став мужем, любі мої брати і сестри, період карантину, період обмежень, період епідемії – це не час для того, щоб зупинятися в духовному розвитку. Це виклик для нашого з вами духовного життя. І якщо хочете, я готовий сміливо порівняти цей текст з тим, що ми робимо сьогодні. Ми приходимо додому і першим ділом – ми йдемо в ванну кімнату, і ми миємо свої руки з милом, так як ніколи раніше, не менше 20 чи 30 секунд і декілька раз. Ми хочемо, щоб наші руки були чистими.
Слово Боже порівнює наше духовне життя з тим, що нібито наше преображення, воно повинно символізувати те, що ми скидаємо старий одяг. І ось, будь ласка, послухайте, що буде заважати нам зростати. Апостол Петро говорить, скинути з себе треба злобу, скинути з себе треба підступ, лицемірство, заздрість, обмови. Я признаю разом з апостолом Петром, якщо ви залишаєте за собою право злоби, або лицемірства, або заздрості, обмови, ми не будемо з вами виростати. Пройде коронавірус, ми повернемося до якогось іншого, але вже способу життя без обмежень, без карантину. Наші духовні стосунки один із одним, наше ходження перед Богом, чи можна буде про нього сказати, що ми виросли на спасіння? Ось чому так важливо сьогодні пам'ятати про чистоту нашого серця. Гріхи нашого з вами духа, того, про що ми думаємо, як ми говоримо один про одного, який ми вибір робимо, він буде впливати на наше духовне зростання. Апостол Петро кличе, відкиньте сьогодні в період коронавірусу ваші гріхи вашого духа. Уважніше прислухайтесь до докорів Слова і Духа Святого через цей текст. І апостол Петро кличе, полюбіть Слово Боже. Я хочу покликати вас сьогодні до декількох практичних речей. Придбайте, відновіть ваше читання Слова Божого в друкованій Біблії. Чому? Тому що я хочу попросити вас зробити ще одну практичну річ. Перед тим, як ви будете лягати, відпочивати і засинати ваші ліжка, залиште вашу друковану Біблію відкритою, на тій сторінці, на тій книзі з Біблії, яку ви почнете читати завтра вранці, після того, як прокинетесь, як відкриються ваші очі. Нехай це стане новою звичкою під час карантину. До нашого свята Пасхи залишається 10 днів. Ще одна хороша духовна звичка – почніть з вашою сім'єю разом відзначати Адвент Пасхи. 10 днів до Пасхи. Ви можете збирати вашу сім'ю, ви можете брати ваших дітей, ви навіть можете пропонувати тим, хто ще не увірував, з числа вашої сім'ї, щоденно на протязі 10 днів прочитувати послідовно євангельські історії, приготовляючи своє серце і серце вашої сім'ї, кожного, зокрема, члена, до святкування Дня Пасхи. Ви пізніше можете зайти на Viber, групу нашої церкви «Благодать», і там побачити ці посилання з Біблії, які ви можете використовувати. В тому чи іншому випадку Дух Святий, так чи іначе, словами апостола Петра каже до нас, якщо ви пізнали Христа, якщо ви пізнали благість і милосердя Господа, ви не можете хотіти не виростати в спасінні. Ви не можете не хотіти читати Слово Боже, тільки брем'я нашої злоби, нашого непрощення, нашого підступу, воно буде тягарем утримувати нас від щоденного перебування в Слові Божому. Ви знаєте, що таке плід, який зростає на дереві? Чи то яблуня, чи то груша, є плоди зелені. Ми підходимо до плодів і ми кажемо, ще рано, ще зелені. Ми підходимо до дерева, і на ньому є стиглі, зрілі плоди. Але ще, коли ми підходимо до дерева, і на дереві є, знаєте, які плоди? На прикрість вони можуть бути гнилими. Вони з однієї сторони привабливі, а з іншої сторони вони гнилі. Петро каже, зростайте на спасіння, набувайте зрілості. Псалмопівець Давид в своєму 19-му псалмі, він каже, вони похилилися і впали. Обмеження, коронавірус, нездатність досягати більших фінансових здобутків і таке інше, воно випробує нас,
воно випробує мене, і ми встоїмо, і ми на силах зміцніємо і збагатимося. Чому? Тому що ми, як новонароджені немовлята, ми, як ті, які пізнали Христа, ми хочемо зростати. І я хочу процитувати слова пророка Осії. В одному із перекладів вони звучать так: «Устремімся же з сервенієм к познанню Господа, поспішим к познанню Його». Благословінь вам усім. Амінь.